легендарного селища Боярка на Київщині з'їхалися комсомольці усіх поколінь. З Москви прибула Раїса Порфирівна Островська, дружина Миколи Островського. Тут на честь 60-річчя комсомолу України відкрито пам'ятник комсомольцям-корчагінцям. Аліють флаги, встает історія із тих безсмертних днів. И впереди опять идет Корчагин в простреленной Буденовке своей. Комсомолу Украины 60. Это праздник нынешних комсомольцев, праздник наших отцов и дедов. И, конечно же, это большой, очень радостный праздник для нас, пионеров. Говорить перший секретар ЦК ВЛКСМ Борис Миколаевич Пастухов. Уважаемые товарищи, дорогие друзья, позвольте от имени Центрального комитета ВЛКСМ горячо, сердечно поздравить вас со знаменательным событием, 60-летием комсомола Украины. Здесь, на этой священной земле, нельзя стоять просто так. Сюда будут приходить тысячи и тысячи людей. Одно поколение будет сменять другое. Но также учащенно будет биться комсомольское сердце, когда люди будут подходить к этому замечательному мемориалу. Комсомольці буремних 20-х років. Немеркнучу сторінку вони вписали в історію ленінського комсомолу України. Не просто нам даються наші пісні, дороги наші, наші города. Не просто самим першим бути, но если не я, не ты, не он, то кто тогда? В Буденовке, не вышедшей из моды, сегодняшняя молодость моя. От Боярки Корчагинской сквозь годы бежит ко мне стальная колея. От Боярки Корчагинской сквозь годы бежит ко мне стальная колея. У Боярці, де мужнів могутній дух Миколи Островського, сурмача і бійця революції, корчагінські орлята 60-х років стають під прапор ленінського комсомолу. Школа, що носить ім'я Миколи Островського, знає про письменника-комуніста багато. І те, як нещадно трощив він ворога на фронтах громадянської, і як будував Боярську вузьку колійку, пробиваючи крізь морози і сніги дорогу життя на Київ. Народжена бурею жовтня, загартована сталь характерів завжди захоплювала наступні покоління. День 62-х роковин з дня народження Миколи Островського у Боярку зібрались побратими письменника. І ось ці пам'ятні місця. І перед кожним постає образ людини, яка проголосила девіз «Лише вперед, лише на лінію вогню, тільки через труднощі до перемоги, і лише до перемоги, і нікуди інакше».